з м'ячем у нас. Йде передача на Журавського. Журавський з Синявським грають. Передача на Вакулу. Забиває у нас Микола Вакула. Також перший гол від команди Дніпро. Ну що, з м'ячем у нас. Йде передача на Журавського. Журавський з Синявським грають. Шукає свої шанси футболіст Олдбой, біжить через фланг, намагаючись забити удар і все ж таки забив. Шукає свої шанси футболіст Олдбой, біжить через фланг,